Подвійну горілку. Сьогодні я мав шанс на тебе подивитись. Справді? Так. Ти сильно опустилася, дівчинко моя. Таке життя. Хочеш випити? Ти занадто довго жила там. Ти схожа на... Схожа на опудало. А мені начхати. Думаєш, Джонові це сподобалося б? Він був моїм другом. Він був моїм чоловіком. Він помер рік тому. Ти не доберешся до того типа. Ми ганялися за ним багато років. Занадто багато людей його захищають. Ти не маєш жодного шансу. Тому краще відступись. Відступитися? Це все, заради чого я живу. А якщо я тобі скажу, що компанія хоче тебе знову бачити? Ні за що. Це особиста помста. Я до нього доберуся. Бачу, у тебе серйозні проблеми із зовнішнім світом. Це може загнати тебе у могилу. А ти не став проти мене. А ти не будь такою впевненою. Через це і Джон загинув. Іди звідси, Гібсоне. Пам'ятай одне. Ми обоє знаємо чудове прислів'я. Спершу життя тебе труїть, а потім ти помираєш. Якщо тобі щось знадобиться, я буду поряд. Я це запам'ятаю. Гібсоне. Гарного дня. І тобі.